Деко алюмінієве, перфароване, 800 на 600 мм торгової марки Бріліс. Деко виготовлене за європейськими стандартами з харчового алюмінію з перфорацією. У деко є 4 борти висотою 10 мм, загнуті під кутом 45 градусів, кути зрізані, завдяки чому пекарські листи легко складаються один в один, що є економією робочого простору, та їх легко очистити від бруду. Легкі та зручні у використанні, розраховані на робочу температуру 400 градусів Цельсія. Легко нагрівається та швидко охолоджується, завдяки чому економить електроенергію. Широко використовується у пекарнях, на виробництві, а також закладах харчування.